Цього разу під прицілом камери – ювелірний магазин біля центрального автовокзалу. Перше, що впадає у вічі – куток споживача. Це не то. Про золото. Хто-то буде золото, треба уточнити раз. Вторая книга жалоб, телефони гарячої лінії, контролюючих органів. Розглянемо товар. Добрий день. Доброго дня. А у вас є контрольні віси, я бачу, да? Вот видишь весы. Зачем нужны весы? Когда покупаете изделие, колечко, обязательно снимаете клипсы, все, что есть, и перевзвешиваете, чтобы вес совпал. Второй момент. Вы имеете право попросить документы, подтверждающие стоимость этого изделия на данный момент. Сегодня конкретно. У вас просто уголка потребителя нет, и не знаю, как к вам обращаться. Как это делать? Ну, вы кто? Магазин какой-то? Написано «Римбекер». Так, пожалуйста, не снимайте. Подожди, понятно, но если я сейчас открою квет этого предприятия, они золотом не занимаются, вы знаете? Перевіряємо. Заходимо на сайт Міністерства юстиції України і робимо запит до єдиного державного реєстру юридичних осіб. І бачимо, що за цим номером зареєстровано приватне акціонерне товариство «Рембуттехніка». А, весы часто могут быть накручены. Ой, да. Я хотела запитать. И для этого необходимо получить, у них есть документы о прохождении контроля в органах оценки. Каждый год они должны проходить контроль. В данном случае, все, что я вижу, они все попрятали. Витрина, маркировка меня не устраивает. Я не понимаю, кто зовут производитель, сколько гарантия на изделие. Запомните, золото возврату не подлежит, но по гарантийному случаю вернуть его можно. Але увага, якщо ціна на золото зросла, а у вас гарантійний випадок, гроші вам повернуть за новим цінником. Далі власники викликають охорону і мають на це право згідно з правовим статутом. А тепер знайомимося з головним інженером. Це не магазин, це ювелірний салон. А я не можу тут нічого придбати? А як ювелірний салон, як трактується в нашому законодательстві? Це ж магазин – публічне місце, куди приходять покупатели, покупають такі зділи. Ну, нам цікаво, откуда золото, хто производитель золота? Сколько гарантий на изделие? Да вы кто вообще такие вопросы задаете? Получить хочу информацию вперед, или мне сначала купить надо потом? Вы тут производите ювелирные изделия? Да. Вы сами производите? Да. Понятно. А торговать в рознице вы можете ювелирными изделиями? Нет. А как вы тут торгуете? Нам кажуть, що ми порушуємо закон. Звернемося до Конституції. Згідно зі статтею 34 Конституції України, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в будь-який інший спосіб за вибором. Ми продаємо свою роботу, то, що ми її зробили, ізготовили. Ну, а по факту я ж не роботу у вас придбаю, а каблучку, ви розумієте? У вас рознична торговля. Вы когда же приходите, вы приносите деньги и металл. У вас гарантии на изделие нет на вашу работу? Как это нет? Есть? Вы же по ДСУ работу делаете, да? Что-что? Хочемо лише з'ясувати, чи є гарантія на продукцію та чи виготовляють прикраси за ДСТУ. Смотрите, у нас уголок заказчика, там вся информация. Ну, это так оформлено. Правда, у нас должна быть книга жалоб. Ну, вы что, оказываете услуги? Ну и что? Товары? Ну и что? Нас звинувачують в замовному сюжеті. Наголошуємо, що це не так. Ну а далі поліція. Дискусія не припиняється. Ми хочемо роз'яснити споживачам, як працює ринок ювелірних виробів. А нам кажуть, що ми хочемо пограбувати магазин. Пішли тут розрядку зробити. Вам треба було інакше. А, дівчинка? Ні, я не пішла. Правда? А я вам не вірю. Нет, ваш рынок очень простой. О, есть правила, вы в них не работаете. Зачем вы сюда пришли? Нет, зачем голосовать? Обвинять. Поехали. Я сейчас прошу на весы о прохождении контроля. Когда вы проходили контроль в независимых органах оценки? На весы. Каждый год вы должны проходить контроль. В 18-м или в 17-м? В 17-м или в 18-м. Начало. Начало. И мы можем попросить эти документы. Потому что, чтобы проконтролировать вес, я должен проконтролировать для начала весы. И мы можем вот так вот по чуть-чуть добраться. Аля, это классно, что ты не видишь. Висновок такий. Коли плануєте придбати золотий виріб, варто звертати увагу не на вартість граму золота, а на репутацію закладу, марку виробника і якість товару, щоб замість якісної прикраси не купити за дорого замінник.